У Разівській школі вже 55, побудована вона за типовим проектом радянських часів. Навчається тут 400 учнів, однак матеріально-технічна база школи давно бажає кращого. Потребуємо новий зробити дах, потребуємо в заміні повністю нової електропроводки, тому що мережа не витримує, оргтехніка, комп'ютери і так далі. Сама проводка, електропроводка слабенька, і ми б дуже хотіли, якщо б, наприклад, така була можливість профінансувати і повністю замінити проводку. Друга у нас є така проблема негайна, це є підлоги. Старі підлоги, які прогнивають, ми їх латаємо, готуємо до нового навчального року, але це не в яке дисположення, тому що там дійсно треба кардинально повністю замінити. Дах, що протікає, стара електропроводка та прогнила підлога – не єдині проблеми тутешнього навчального закладу. Тут роками відсутнє гаряче харчування для учнів-початківців. Адже нема ні їдальні, ані харчоблоку. Свого часу наявний шкільний харчоблок визнали аварійним, тож він на замку. А новий так і не побудували, хоч проектно-кошторисна документація на його будівництво є. З 2014 року проєкт пройшов повністю всю експертизу, але, на жаль, дійсно у нас не працює. У нас є невеличкий такий буфет пристосований приміщення, де наші учні мають можливість випити гарячий чай, скуштувати булочку, але це, на жаль, замало. Чому? Тому що у нас є початкова ланка, є у нас група подовженого дня. Ця документація подавалася на фонд, Державний фонд регіонального розвитку, але не було відібрано цей проєкт, і на сьогоднішній день, на жаль, він не є реалізований, але документація готова, вона потребує оновлення, бо це пройшло вже більше 4 років, тому питання відкрите, але питання глобальне, питання коштів досить немаленьких. Станом на 2014 рік було близько 6 мільйонів вартість проєкту. На сьогоднішній день розуміємо, що вартість значно збільшилася. Власна єдина причина – невтілення проекту в життя. Мізерний бюджет району наразі у владі, кажуть, шукають джерела фінансування, аби забезпечити школярів харчуванням. Ще одна проблема – підвезення учнів до школи. Діти змушені долати відстань до школи 3, 4, 5, а то й більше кілометрів. І час руху до школи для деяких дітей може займати більше однієї години. На сьогоднішній день є частково організовано підвезення дітей, але воно не охоплює всі напрямки. Автобус, який на сьогоднішній день є, досить у такому жахливому стані, він вже має прогнивший кузов. І то він був отриманий нашою школою вже з іншої якоїсь школи. Шкільному автобусу, який останні 4 роки підвозив місцевих дітей більше 10 років, наразі його експлуатаційні характеристики, м'яко кажучи, вже не придатні.